Адже в ефірі програма «Музика», як і завжди у цей час. Ми продовжуємо добру традицію наших осінніх ефірів. І у нас сьогодні знову гості, але тепер вже здалеко, за кордону. У минулій програмі нас відвідав музикант з Російської Федерації Антон Восьмой. Сьогодні у нас, я б навіть сказав, міжнародний музичний проєкт. Має він екзотичну назву, увага, «Арамбола». І в двох словах, напевно, не можна сказати про те, що виконує цей музичний проєкт, поки ви не почуєте це наживо. Давайте знайомитись. Я радий, що ви знайшли час до нас завітати в рамках свого українського турне. Я так розумію, перший український турне. «At First in Ukraine» with your music tour. «Арамбола» — це, давайте по черзі, Давіде Сваруб. Він грає на таких екзотичних інструментах, яких, ну, ті, хто захоплюється акустичною музикою, етнічною музикою, напевно, знають, що таке ханк-драм, але або просто ханк. І Давіде потім коротенько розповість про специфіку цих інструментів. Взагалі, Давід вважається одним з найкращих перкусіоністів світу і з тих музикантів, які найбільш вправно володіє цим інструментом. Вокаліст, гітарист Офір Джей-Рок, який представляє Ізраїль, і також музикант, який грає на цілій купі екзотичних інструментів, серед яких ось ця штукенція, яку він зараз тримає в руках, мені по секрету перекладач Антон, який люб'язно з нами сьогодні допомагає спілкуватися, сказав, що це називається каманча. Як вона звучить, ми дізнаємося трохи згодом. Рой Сміла. Друзі, можна говорити багато про музику, але, як казав Френк Заппа, всі ви знаєте, це говорити про музику те саме, що і танцювати про архітектуру. Тому я вас прошу зіграти першу композицію на сьогодні, щоб ми почули, що таке, власне, арамбола. We can talk a lot about music, but of course it's better to hear something. And I want to ask you to play a little bit for us, that we understand what is арамбола. Thank you.
Дякуємо. Гурт «Арамбула» в програмі «Музика» наживо сьогодні. В цій музиці переплітаються схід і захід, і ця музика дещо гіпнотичним чином може перенести у якусь східну казку або не зовсім казку, я не знаю. Ця композиція мені здалася надто казковою. А от, до речі, питання. Музика інструментальна, вона часто нагадує саундтреки до фільмів. Якщо б ви писали музику до фільмів, то в якому жанрі був би цей фільм? Very often instrumental music they use for movie, a soundtrack. And let's say if you want to use your music for some movie, which kind of movie it might be? Special movie maybe? With kind of movie, I don't know, but it came to my mind the connection, no? Because we always say that we want to make music to give feelings. And the movie, the music for movies, especially made to give feelings to the images. Сложно сказати, ну, но мы часто играем музыку, чтобы дарить какие-то ощущения, переживания. Может быть, какие-то кадры, какие-то картинки, какие-то фильмы, которые вот дарят какое-то сильное переживание, ощущение. Є така інформація, що проект «Арамбола» робить власними силами відеоряд, відеосупровід до композиції. We have information that «Арамбола» project is made by itself, all video, all like pictures, like your own production. Is it true? Yeah, the idea was to go to the jungle in Arambol. Me and we have a group called Anna RF. Вот первая идея была в том, чтобы поехать в джунгли, записаться все вместе. И вдвоем с Роем у нас есть проект, называется Anna RF. We're traveling around the world, making video clips and music. This is what we're doing. Вот путешествуем по миру вдвоем очень часто и делаем видео и музыкальные клипы. In one of our journey, we arrived to Arambol. There we met David Swarup. Однажды в нашем путешествии, когда мы прибыли в Арамбол, в Индию, мы встретили Давида Сварупа. We got really excited by the way he plays, so we decided to make one song. Нам настолько понравилось, как он играл, что мы хотели решили вместе записать одну песню. We took all the equipment, the cameras and the microphones and all the equipment, and we went to the jungle. We were looking for a harmonic environment. Вот мы взяли всю аппаратуру, микрофоны, инструменты, камеры и поехали в джунгли. Вот мы пытались найти какое-то гармоническое очень пространство для новой песни. And instead of one song, a whole CD came out. So now we have this CD with us. Так вот вместо одной песни получился целый диск, который у нас сейчас есть записан. Окей, ну, власне, цей відеоряд можна побачити і на концертах гурту на живих, наскільки я розумію. Чи не демонструєте на живих концертах, перформансах? During the concert or performance, do you show this video, like your video, your picture? Or no, like a performance kind of media? Not yet. Все ще ні. Поки тільки музика. І тим, що гурт «Арамбола» зараз подорожує Україною. Можливо, для цих музикантів це така сама екзотична країна, як і Індія. Хотілося б думати, незважаючи на те, якщо подивитись за вікно, то можна побачити таку справжню якусь східноєвропейську зиму, яка з Донецька нас дістала. Тим не менше, я сподіваюся, що музикантам комфортно у нас. Про той компакт-диск і альбом, про який казав Офер Джей Рок, це, я бачу, що на ньому 5 треків всього лише, але total time duration 50 хвилин, звичайно. Тобто це, я не знаю, мене одразу асоціація, що це якась музика для медитації. Тобто музика, ну, абсолютно не масова. І хочеться спитати таким чином, ви ну, усвідомлюєте, що для сприйняття вашої музики для концерту глядачеві потрібна деяка підготовка все ж таки? Тобто одразу пірнути непідготовленому глядачеві на концерт важкувато, може. As I understood from disc, because it's only 5 tracks and 50 minutes, it means your music somehow is like specific and meditative. Do you understand that very often people who's coming for the concert, they need kind of preparation to go really deep inside to listen to music? What do you think about it?
how to make it, like how to prepare to help people to feel it better. I don't know what we do for now, because we just started also. So we are totally into the improvisation meditation, because we want to still channel music in a way. То, что мы делаем вот сейчас, мы полностью в импровизации, что мы пытаемся вот как-то быть проводниками музыки. And this is one beauty of music, but of course, the work together and prepare things and make it really, it's like when I play alone, it's very easy, I close my eyes and I fly, no? But to do it together, you need work, of course. To get together, and then it can happen the same. Three people, they just close their eyes and they can fly by. Вот красота музыки, когда мы играем вместе, нам приходится немного, может быть, готовиться, как-то сыгрываться. Когда я играю сам, я обычно просто закрываю глаза и вот улетаю в музыке. But the main thing as a musician is listening, to listen. Ну, главное, как музыкантам, это просто нужно слушать. Then magic can happen. Тогда волшебство случается. Окей, у вас же було кілька концертів Україною, Київ, Харків, Запоріжжя, сьогодні Дніпропетровськ. Як українська публіка сприймає? As I know, you already had some concert during the Ukraine tour, and it was like Kyiv, Kharkiv, Zaporozhye, now Dnieper. How is people who is coming for your concert, how they react? Well, our music is, like we said before, it's kind of meditative, but it's also very emotional. Как мы сказали, вот наша музыка очень медитативна, но она также очень эмоциональная. So usually during concert people are crying or like getting open to it. Часто во время концертов люди могут или плакать, или вот они открываются. It feels like we can touch their hearts with this specific combination of instruments. Кажется, что получается вот дотравиться до сердец вот именно с такой комбинацией инструментов и звуков. Я не знаю, наскільки можливо, наскільки телебачення або інтернет дає можливість доторкнутися крізь екрани до сердець глядачів і слухачів, але музичний колектив Арамбола просто зараз спробує щось зробити. Я не знаю, я сподіваюся, що це буде якась емоційна композиція все ж таки. I don't know how it's possible to do it better through camera, to touch the heart. But I hope now you'll play a little bit more to express this emotion for us. Друзі, це програма «Музика», і сьогодні у нас в гостях надзвичайні музиканти. Це міжнародний музичний проєкт, який має назву «Арамбола». І він насправді є унікальним, тому що ці музиканти використовують інструменти, які, ну, принаймні в Україні або на пострадянському просторі не просто так можна побачити на інших звичайних концертах, камерних, класичних, етнічних, акустичних, бо інструменти ці справді дивовижні. І просто зараз гурт «Арамбола» наживо в програмі «Музика», насолоджуйтесь. Thank you.
Друзі, дивовижний ізраїльсько-італійський музичний проект «Арамбола» сьогодні грає наживо в студії програми «Музика» і люб'язно спілкується з нами. Друзі, можливо, це якийсь мій суб'єктив, мені вокал Офіра чимось нагадав вокал Тома Йорка з Radiohead. Ну, не знаю, можливо. I don't know, maybe it's only like my own impression, but your vocal of Офір, remind me of Tom York. Wow. You can go, that's it. До цього питання, власне, чи такі музиканти, як музиканти Арамбола, щось слухають сучасну музику в плей? Що у вас в ваших плеєрах зараз? I have a question, like, musician like you, what do you listen in your player, in music player at home? Which kind of music are there? Me, mostly my friends, music. Я в основному слушаю музику друзей. Depends. По-разному. Now I listen to Alice Bar a lot. Сейчас я слушаю Alice Bar. Depends. No. Always friends comes. Каждый раз по-разному, разные люди приходят. I really like Armenian and Azeric music, especially Duduk music. Я очень люблю армянскую музыку, особенно Duduk. Enya. Enya также. One of my favorite. Одна из любимых. And a lot of folk. Like my one of my favorite is a band called Midlake. Like один из любимых групп это вот фольковая музыка Midlake. And you very, by the way, you look very similar to their solist. Вот, кстати, ты выглядишь очень похоже на их солиста. Midlake, check it out. На Midlake, проверь. Okay. What about Roy? I'm listening a lot to variety of music from Pink Floyd to Bob Marley to anything electronic music. Я слушаю очень разную музыку. Persian music, like traditional music also. Персидскую музыку, современную і традиційну. Pink Floyd, Bob Marley. Але вони всі все ж таки коріння з фольку, і у Боба Марлі так тим більше. Він же грав етнічну ямайську музику. Yeah, but all these people, they usually like Bob Marley have roots from ethnic music. А в мене інформація, що Давіде 80-ті роки захоплювався важкою музикою, хеві металом. І зрештою перейшов до важких металів, але у вигляді хангу. I have information that Davide in 80s he was playing metal music. 80s. And yeah, and then he moved also to metal, but in form of hang. Is it true? Yeah, I was playing a bass guitar in Iron Maiden power band. На Iron Maiden, like на бас гитарі. And I think I kept the groove. I like the grooving music. Я вот люблю groove. I still like very much groove music. Iron Maiden, it's my first music love. Для меня вот Iron Maiden это моя первая любов в музыке. Окей, ну та трансформація фантастична. А як відбулося знайомство з хангом? До речі, важка штука. Це про хеві метал. Хеві метал. But one time I got a comment from somebody like I usually only listen to heavy metal. And I like very much what you do. Однажды вот у меня был такой комментарий одного человека. Говорит, я обычно слушаю только тяжелый металл, и вот это мне особенно нравится. And but how you came to play on hang? How it's because happened? I was I try to make it very short. Очень коротко. Yeah. Like I left Italy when I was 30 years old and I wanted to change my life and be street musician. В 30 лет я покинул Италию, хотел быть уличным музыкантом. Because I realized it's better to be poor without work than be poor with work. Я понял, что лучше быть бедным без работы, чем бедным работая. But I arrived to Amsterdam and was not allowed to play any drums. Я приехал в Амстердам, но там нельзя было играть на барабанах. Percussion. And then after 2-3 months I took this decision. One day I was in my house and this guy, this friend Raymond came to the house with the И когда я вот принял такое решение играть на улицах, через 3 месяца мой друг пришёл ко мне. It was a present. I didn't know the name. И сделал мне подарок. Этот хан. It was existing. No, they just saw it in the living room. Я ничего не знал о нем, я просто увидел его в комнате и вот начал. Thank you, Raymond. Спасибо, Raymond. Окей, дякуємо і вам, друзі, за те, що знайшли час до нас завітати. На жаль, час нашої програми не можна розтягнути. Хотілося б почути якусь коротесеньку композицію наостанок наживо від вас. С
thanks that you came. We don't have a lot of time, but in this program, but we'll be happy to listen one short last song from Arambola. І, друзі, я тим часом нагадаю, що сьогодні в гостях в програмі «Студія музика» був міжнародний музичний проєкт «Арамбола». Дивовижні музиканти, яких хочеться реально слухати ще і ще. А ви тим часом насолоджуйтесь. Побачимось рівно за тиждень в наступній програмі «Музика». «Арамбола».